Члени парламентського комітету Асоціації між Україною та Європейським Союзом відвідали Івано-Франківськ, де провели кілька зустрічей, зокрема з місцевою владою та студентами Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Мета візиту – контроль за виконанням угоди про асоціацію, зокрема окремих реформ, а також допомога у реалізації проєктів, що впроваджуються в Україні спільно з Євросоюзом. Це перший такий візит в Івано-Франківськ такої представницької делегації Європейського парламенту, тому що ми абсолютно переконані, що Івано-Франківськ є європейським містом, є флагманом руху до Європейського Союзу. Представники парламентського комітету Асоціації між Україною та Євросоюзом в Україні не вперше. Це вже їх восьмий візит. Проте, якщо раніше зустрічі проводились лише у столиці, то зараз географія поступово розширюється. Ми, коли приїжджаємо в Україну, то перевіряємо, які пункти угоди про асоціацію вже впроваджені, яка допомога потрібна для того, щоб деякі положення були втілені в життя, які кроки потрібно зробити для того, щоб в країні продовжувалися реформи і щоб у кінцевому результаті угода про асоціацію була повністю втіленою в життя. Відвідав зустріч і студент Інституту туризму Микола Чорнопищук. Каже, для студентів такі заходи однозначно є корисними. Я вважаю, що такі запрошення, таке прийняття участі волонтерів в таких заходах повинно поширюватись, і все більше студентів, для них було б непогано прийняти участь в таких заходах. Кінцевою метою таких зустрічей, кажуть представники парламентського комітету, є виконання і розширення угоди про асоціацію з перспективою на вступ у Євросоюз.